Всім привітики. Ось зварила я гороху, кинула туди зажарки, перебрила блендером це все. Моя мама прийшла, я їй віддала кашу з гороху, виходить, цю. А вона вже заліпила пиріжків таких, лодочки пробила горохові. Дуже смачні, до речі. Тісто робила молоко, мука, дріжджі, сіль. І такі маленькі поробила лодочки. Пиріжки з горохом. Давненько, звісно, ми не їли. І дуже смачні вийшли. І за те, що тісто не грубе, тоненьке, класне. Ось я один розрізала, показати, що тоненьке тісто. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь. Обов'язково лайкайте, коментуйте. Всім пока-пока!